Юрій Васильович, доброго дня. І сьогодні ми хочемо поговорити з вами як з очільником служби у справах дітей про найдорожче, що є в нашому суспільстві, мабуть, у кожного, про наше майбутнє, про підростаюче покоління Сумщини. А на сьогоднішній день ми знаємо, що дуже багато у вас спектрів питань і напрямків, за якими працює служба. І все ж таки, які б ви назвали найголовнішими і яких результатів вдалося досягти за 9 місяців цього року? Дійсно, служба має декілька величезних напрямків, і ці напрямки мають свої піднапрямки. І головне, і щоб я хотів донести до слухачів, до нашої аудиторії, з чим би хотів звернутися, з гарним. 30 вересня ми будемо відзначати День усиновлення. 30 вересня День усиновлення неспроста. Це свято приурочено до православного. Про головний напрямок роботи служби у справах дітей, а саме усиновлення дітей. Дуже приємно говорити про те, що наші громадяни нарешті звертаються з проханням про усиновлення дітей старшого віку, дітей з сімейними групами і дітей з певними вадами в розвитку. Раніше чомусь від нас хотіли тільки маленьких, синьооких, здорових дітей. Через те скажу головні цифри, що нам вдалося в цьому році вже усиновити 4 сімейні групи діток, 1 сімейну групу діток із 3 дітей і 3 сімейні групи по 2 діток. Нам вдалося не роз'єднувати цих дітей, нам вдалося їх зберегти, свою біологічну родину, і ці діти пішли в сім'ю усиновлювачів. Заслуга не лише наша, заслуга батьків-вихователів, які беруть цих діток тимчасово у дитячі будинки сімейного типу на виховання і готують їх до усиновлення. Нам вдалося зламати цю систему, коли прийомна сім'я, дитячий будинок сімейного типу, які приймали на виховання своїх діток, вважали, що вони у них назавжди до 18 років, а там що може ж Бог дасть. Але законодавець і служба у справах дітей спрямують свою роботу на те, щоб ці діти із прийомних сімей, з дитячих будинків сімейного типу все рівно використовували своє переважне право на усиновлення. І от ще раз повторюся, у нас аж 4 сімейні групи з прийомних сімей, з дитячих будинків сімейного типу вийшли на усиновлення і отримали своїх батьків вже назавжди, усиновлювачів. Більш того, нами проведена робота і усиновлено 2 дітей з важкою інвалідністю. Одна дівчинка 5-річна, яка мала хрустальну хворобу, у неї ламаються кісточки від того, що вона лише тільки наспинається на ноги. За розумним розвитком вона дуже класна, але оця фізична оця вада не дозволяла нам її влаштувати, і від неї відмовлялися всі. Нарешті дитина отримала свою сім'ю, але сім'ю, на жаль, за межами України, іноземна сім'я. Все рівно дитина буде щаслива, думаю, що зарубіжна медицина дитині допоможе. І вона буде повноцінним нашим громадянином. Бо усинована дитина навіть за кордон зберігає українське громадянство до 18 років. А вже після 18 років вона сама вирішує, чи змінювати її громадянство, чи ні. Через те наша українка на сьогодні в сім'ї за кордоном буде лікуватися і отримала батька та матір. Ми створюємо дитячі будинки сімейного типу, ми створюємо прийомні сім'ї. У нас на сьогодні вже 22 дитячих будинки сімейного типу. 2 дитячих будинки сімейного типу ми створили в цьому році. 158 прийомних сімей. Там проживають до 400 наших діток, яких ми потихеньку виводимо з закладів інституційного догляду та виховання дітей, з наших славнозвісних інтернатів. Держава дає субвенцію на використання, на придбання житла для дитячих будинків сімейного типу. Проблема була незначна, проблема була така, що є бажаючі, є батько-мати, є родина, яка готова і може прийняти на виховання від 5 до 10 діток з інтернатного закладу, аби вони в них жили у їхній сім'ї. Але їхня житлова площа, власне, не дозволяє цього зробити, бо є норми санітарні і житлові. Через те держава з минулого року зробила такий величезний крок вперед, і кожна область, в тому числі Сумська область, отримала державну субвенцію на придбання житла для дитячих будинків сімейного типу. Це житло придбається органами місцевого самоврядування. Житло використовується батьками як службове, вони ним користуються і приймають до себе дітей на виховання. 2 дитячі будинки сімейного типу у Сумському районі і в місті Ромни ми відкрили, і діти задоволені, щасливі. Юрій Васильович, ви говорите зараз про сімейні форми виховання, про те, що зрештою діти знаходять свої родини, йдуть усиновлені на постійне перебування в цих родинах, тобто остаточно знаходять родини. Все ж таки існують форми, ви про них говорили от цього року, як щойно запроваджені, так? Це опіка і патронатна родина, особливо патронатні родини. Чи вдалося знайти ці патронатні родини на Сумщині, чи зрозуміли наші жителі, що все ж таки це теж перевага як сімейного виховання? Нові форми влаштування діток
в тому числі патронат, про який ви згадали, це новітня форма, вона дуже важко проживається на нашому ґрунті. Скажу чому. Бо коли ми діток статусних, де батьки померли або батьки позбавлені батьківських прав, влаштовуємо до сімейних форм виховання, під опіку, прийомні сім'ї, там немає проблем із тією біологічною родиною, яка б туди ходила і щось би вимагала, щось би або шкодила чомусь. Патронат важко проживається тому, що, я про це відкрито і відверто буду говорити, патронат відрізняється від того, що у патронатну сім'ю влаштовується дитинка, яка ще має своїх біологічних батьків, яка ще не позбавлена батьківських прав, які ще не позбавлені батьківських прав, у яких ми просто дитину відібрали. Да? І патронатні вихователі приймають цю дитинку лише на 3 місяці. За 3 місяці служба у справах дітей повинна спільно із іншими суб'єктами соціальної роботи або допомогти батькам повернути цю дитину до батьків, або позбавити їх батьківських прав, да? І дитинку з патронатної сім'ї передавати у сімейні форми на усиновлення, опіку, піклування, прийомні сім'ї і так далі. Чому наші громадяни не йдуть на патронат і до нас мало звернень про те, що вони хочуть створити на базі своєї родини патронатну сім'ю? Тому що вони бояться, що сьогодні ми забрали дитинку з цієї сім'ї, привезли їм, і ця дитинка або побіжить назад в сім'ю, або ці батьки прийдуть їх бити, катувати, вікна бити і так далі. Через те, батьки не позбавлені батьківських прав, яких ми дібрали з дитину. Це тривалий процес. Вони законні представники. І патронатний вихователь вже відповідає за дитину. І ось ця невеличка колізія нам заважала. Однак на сьогодні ми в місті Лебедині маємо патронатну сім'ю. І ми в ту патронатну сім'ю влаштували вперше подкидиша нашого в місті Лебедин. Прямо під дверима квартири була знайдена новонароджена маленька дитина, і ця дитина вперше не пішла у спеціалізований дитячий дом малютки, наш, да, спеціалізований будинок дитини, а ця маленька дитинка була влаштована в патронатну сім'ю. З патронатної сім'ї ця дитина вже пішла на усиновлення. Ми їй дали через рішення виконавчого комітету дитині присвоєно прізвище, ім'я, по батькові. Там була така цікава історія. Було свято, не пам'ятаю вже яке, і на вулиці дитину знайшли. І от ми від назви вулиці, від назви свята дитину дали їй прізвище, ім'я і по батькові. Бо це була знайдена дитина, невідомі батьки. Ще раз кажу, патронат дитину прийняв. Після патронату, після оформлення документів, дитина пішла на усиновлення. Патроната сім'я знову чекає дитину. Тобто єдина. Вона на сьогодні єдина. Важко було в тому, що ми, Сумська область, не мала тренера для підготовки кандидатів патронатів вихователів. На сьогодні зусиллями обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, зусиллями наших громадських організацій, зусиллями центрального рівня, ми в Сумську область отримали сертифікованого тренера, і нашим кандидатам у патронатні вихователі не потрібно буде їздити за рекомендаціями, за сертифікатом в Київ. Наш тренер сумський буде їх готувати, і тут будуть видаватися відповідні документи. На сьогодні, якщо не помиляюся, 16 кандидатів подали і проходять навчання у нашого тренера. За підсумками навчання, дуже сподіваюся, що хоча б половина з них, 8 сімей, отримають сертифікати і ліцензію на патронатного вихователя, і в нас з'явиться в області додатково 8 патронатних сімей. І саме в цій сім'ї діти будуть йти відібрані, знайдені і так далі. Цих дітей ми не будемо направляти в інтернатні заклади і навіть в наші центри соціально-психологічної реабілітації. Ця дитинка буде йти в патронатну сім'ю, з нею буде проводитися робота з батьками. І далі буде доля. Ну, якщо в прийомну родину, в дитячі будинки сімейного типу, держава фінансує вихователів, сплачує кошти на кожну дитину, так, от обов'язковий мінімум, що матимуть патронатні сім'ї? Патронатні сім'ї мають фінансову перевагу. Патронатні сім'ї отримують 5 прожиткових мінімумів на дитину. В порівнянні із прийомними сім'ями, з опікунами, з дитячими будинками сімейного типу, які отримують 2 прожиткових мінімуми на дитину. Тобто держава мотивує фінансово патронатних вихователів. Патронатні вихователі мають свою заробітну плату, вони сплачують єдиний соціальний внесок. І навіть у момент очікування, коли немає дитини в сім'ї, одна вибула, а іншої ще немає. В момент очікування вони також забезпечення матеріально не мають. Це називається, так, у період очікування навіть тоді батьки забезпечені. Ну от ви говорите, що в патронатні сім'ї здебільшого потрапляють діти відібрані. А яка статистика з цього питання? Чи багато у нас сьогодні дітей, яких служба вилучає з родин за різними важкими сімейними обставинами і таке інше? Ну, знаєте, інститут сім'ї, інститут цінностей сімейних, здається, дуже дав велику тріщину. Чомусь так. І динаміка вилучення, навіть трьохрічна динаміка вилучення діток на сьогодні дає збільшення.
ми вилучаємо там від 20 дітей, 30, 40, ну, так далі. Дуже багато рішень про вилучення дітей приймають органи опіки та піклування в особі виконавчих комітетів сільських, селищних рад, в тому числі об'єднаних територіальних громад, бо вони на сьогодні правоздатні, правомірні органи опіки та піклування. У них є право своїм рішенням вилучати діток, а потім про вилучених дітей повідомляють нам. Зрозуміло, що ця практика дуже прикра, але дуже приємно те, що органи опіки та піклування, сільські, селищні ради, старостати наші, які живуть із цією родиною, які бачать, що там існує загроза життю, здоров'ю, чи, може, каліцтву там дитини, да? Вони адекватно реагують, приймають. Ми дуже часто їх збираємо на наради, на навчання. Я їм розповідаю про їхні повноваження, про їхню відповідальність, про їхній обов'язок. Бо я своїми очима не кожну дитину зможу побачити і допомогти. Зрозуміло, що це повинна працювати система. Так от, якщо повертається до вашого запитання, то дітей стали вилучати більше. Можливо, навіть перестраховуємося після наших трагічних випадків, коли в сім'ї загинула дитина в Білопільському районі, да, коли батьки просто от бутилкою з-під, пляшкою з-під води били дитину по голові, що дитина там внаслідок цього там добу лежала нерухомо, а потім просто захлебнулася цими роботними масами. Через те, скоріше всього, можливо, ми вже навіть перестраховуємося, да, і там, де є загроза, де ми її бачимо, дитину скоріше треба вилучити, аби не допустити якоїсь біди, яка сталася в Білопільському районі. І про цей випадок ми говорили з усіма колегами нашими, із Національною поліцією, із Миколою Миколаївичем Ушпієнко, з керівником Національної поліції в Сумській області. І збирали наші спільні селектори, і націлювали наших єдиничних інспекторів, і нашу ювенальну превенцію, да, це відділи колишньої роботи з неповнолітніми, да, щоб кожна дитина, яка потребує нашої допомоги і яка опинилася в складних життєвих обставинах, була захищена. Можливо, динаміка збільшення відібрань дітей пов'язана саме з тим, що ми перестали довіряти батькам вже. От коли заходиш в сім'ю і дивишся, тут уже діла не буде, чесне слово. Тут уже робити нічого, тут треба забирати дитину і рятувати дитину. З батьками говорити вже пізно. Ну, ось такі справи. Через те динаміка на сьогодні така. 824 дитини у нас зараз перебуває на обліку дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Із них 28 дітей у зв'язку з насильством у сім'ї. Жорстоке поводження, насильство має своє місце в нашому суспільстві, на жаль. Є і психологічне насильство, є фізичне насильство, і розбещення неповнолітніх є. І є факти загибелі дітей від суїциду, чому дитина наклала на себе руки, з'ясовують органи поліції. Шестеро діток в цьому році ми в Сумській області втратили, троє із них у зв'язку з суїцидом. Одну білопільську дитинку батьки вбили, двоє діток загинули під час ДТП. І так далі. Прикро мені говорити, що якраз одна дитина, яка загинула з оцих останніх двох, що я назвав, заліз на дах потягу електровоза в Конотопському депо, селфі робить, і просто згорів від напруги там 7-тисячної у вугілі. Дитина з нашого дитячого будинку сімейного типу, дитина-сирота, проводилось службове розслідування, дитячий будинок сімейного типу розформований і закритий. І закритий. У зв'язку з тим, мама, дитина-підліток, селфі зараз дуже модно, да, серед підлітків, чомусь йому захотілося лізти аж туди, на той дах того електропотягу, і дитина згоріла. Віра Васильович, все ж таки хочеться, саме перед святом, да, сказати, днем усиновлення, святом віри, надії, любові, з вірою дивитися в майбутнє. Все ж таки, минулого разу ми з вами зустрічалися, і ви говорили про те, що держава дбає про дітей, які вже виросли, да, які вже дорослі, і є навіть існувала програма щодо придбання житла таким дітям, соціального житла. Чи є вона на сьогоднішній день? Як вона працює? Чи є кошти на це? У держави, в області, у служби? Да. Я на початку нашої з вами розмови говорю про державну субвенцію на придбання житла для дитячих будинків сімейного типу. Так от ця субвенція розрахована не лише для цього. Ця субвенція також дає можливість придбавати соціальні квартири для осіб з числа дітей-сиріт. У минулому році ми придбали таких квартир 7, у цьому році вже 7, але в минулому році на область прийшло 6 мільйонів гривень державної субвенції, а в цьому році прийшло 17 мільйонів 900 тисяч гривень. У цьому році ми вже 7 квартир також придбали, і сподіваюся, що до 30 квартир до кінця року ми зможемо придбати. Квартири придбаються за пропозиціями міст обласного значення, органів місцевих органів виконавчої влади, районних державних адміністрацій.
Тобто діти, які потребують квартирного обліку, в них перебувають на обліку, вони нам пишуть пропозицію, вони шукають майно, за яке не буде стидно нікому, щоб там дитина жила. Це майно фінансується із державного бюджету через нашу обласну комісію, і це майно придбають якраз ті міста і села, де проживає дитина, щоб дитина у це ж майно пішла і жила. Ще раз кажу, ми вручили квартири минулому році і в Охтірки, і в Шостки, і в Глухові, і в Конотопі, і в Ізбуді. Вручали квартири нашим дітям. Вони залишаються їм у власність квартири чи залишаються на балансі? На жаль, держава не настільки багата, щоб передавати у власність ці квартири, бо черга дуже велика. Це соціальне поки що житло. Це соціальне житло, яким користуються діти особи з числа дітей-сиріт. Користують. Поки у цьому, них є на це потреба. У цьому році субвенція і постанова, яка регулює використання субвенції, дає право вже органам, які придбають житло, або залишати його як соціальним, або вже передавати у приватну власність. У цьому році зміни в постанову і порядок використання субвенції набули таких змін, і такого права надано місцевим органам виконавчим. Ну от роботи багато, дітей багато, складних питань, які треба вирішувати, теж багато. Чи вистачає сьогодні кадрів у вашої служби? Тому що служби створені, скажімо так, і в об'єднаних територіальних громадах. Раніше це були на рівні районів та селищних рад, тепер дещо пройшли зміни. Да, ми б'ємося як риба об лід з тим, аби нас запрацювали служби у справах дітей в виконавчих комітетах, в об'єднаних територіальних громад. З 30 об'єднаних громад на сьогодні створено і працює вже забезпечено штатами 6 служб у справах дітей. 2 служби створені рішеннями своїх сесій, але ще кадрами не забезпечені. Через те до 26 служб обласної, районних і міст обласного значення, ми сьогодні додали ще 6 служб у справах дітей, виконавчих комітетів і об'єднаних територіальних громад. І я хочу їх назвати. Це 2 Миколаївки наші Сумського району і Білопільського району. Це Нова Слобода Путівського району, це Береза наша, перша громада Глухівського району, це Недригалівська громада. Там працюють служби у справах дітей виконавчих комітетів об'єднаних територіальних громад. З приводу нашої обласної служби також хочу сказати, що нам майже щопівроку додають штатну одиницю. Сьогодні в нас о 10-й годині конкурс, подали документи люди, особи, які хочуть працювати в нашій службі. В 10-й годині на сьогодні конкурс, і це буде 11-та штатна людина у нашій службі. Також нам вдалося за допомогою Миколи Олексійовича Клочка вести до штату ще юрист-консультанта, бо у нас дуже багато правових питань, дуже багато фінансових питань, і другого бухгалтера, бо ми є розпорядниками коштів 3 закладів – нашого Хоружівського центру соціально-психологічної реабілітації, нашого Шоцкинського центру і нашого Сумського центру соціально-психологічної реабілітації. Через те на сьогодні маю потужний колектив обласної служби, вистачає спеціалістів різних профілів, різних напрямків. Дякую і директорам наших центрів, наших підвідомчих закладів також за їхню роботу, які працюють з дітками, які потребують допомоги. Тобто кількість може говорити про те, що робота буде більш скрупульозна, робота буде більш ефективна. Да, але законодавець навантаження готує. І останній закон про запобігання та протидії домашньому насильству нам визначає дуже багато роботи і дуже багато обов'язків. Юрій Васильович, чи ви готували якийсь цікавий захід до Дня всиновлення? Як плануєте на обласному рівні, можливо, на містах? Центральний рівень своїм дорученням по всій Україні запропонував провести всеукраїнські флешмоби, місцеві флешмоби до Дня усиновлення, до 30 вересня, до Дня віри, надії та любові. Я запрошую всіх громадян, всіх небайдужих 28 вересня на вулицю Соборну до пам'ятника Шевченка, де ми будемо проводити наш обласний флешмоб з залученням Сумської міської служби у справах дітей, залученням служби у справах дітей Сумського району, де будуть наші діти, де будуть наші центри, де будуть представники громадських організацій, де ми будемо говорити про потребу дітей бути усиновленими. Ми будемо знайомити з історіями дітей, які потребують усиновлення, які на сьогодні ще не усиновлені. Ми будемо роздавати буклети, ми будемо роздавати порядок усиновлення, порядок взагалі влаштування до сімейних форм виховання. Ми будемо роздавати печиво, ми будемо пити гарячий чай, і я тільки прошу Бога, аби не було дощу завтра, 28-го о 14:00 біля пам'ятника Шевченка.